выезд. Да, ну, да, проводиться огляд місця події на даній місцевості. Виявляється пошкодження, збираються уламки. Міністерство юстиції, експерти, Служба безпеки України для фіксації злочинів тих, що відбувається. А ви хліб привезли? Да. А як вас звати? Юрій. А звідки ви? А, ви пресовка. Вам хліб потрібен? Ні. Я з Бородянки. Тут теж з родиною евакувала мене маленька дитина, 2,5 роки у Львов. Евакувала дитину свою родину. Вона зараз мене у Львові. Вчора зателефонувала, що до мене в двір приходили, і там, кажуть, все. Мародьори розбомбили, окна побили, двері повскривали, все остальне. І кажуть, хліба нема. Я це з Львова привіз. Це ви зі Львова вже сьогодні зранку приїхали, хліб привезли? Я привіз ось хліба людям трошки, може хліба пороздаю. Кажуть, тут хліба немає у людей. Угу. Ну трошки так. Самі з Бородянки, Бородянки. Два тіврі. Ось до мене сюрприз прилетів. Це я взяв львів'янам показати, чим нас пригощають. Ось таким нас пригощають. Освободителів, бачите? А що у вас зараз з будинком? Ну як, будинок-то цілий, але там зайти все отак, все як, ну як все поскидали, все позавалювали, все вікна побили, двері виламали, все повиламували таке, ну в хату зайти неможливо. Криша є, але що в хаті це гвал, це повний гвал. Міра! Дякую. Прям по всій країні ми Що ви кажете? Так, не шкоди нам, аж ти не манчуйтеш. А як вас звати? Андрій Вікторович, Пліваков. Я Бородянський сам. Це центральна вулиця, як їхати на Іванков. Були раніше Леніна називали, зараз називається центральна вулиця, 48. Живу зараз на вокзалі, там хазяїна. Хазяїн виїхав, хату охороняю, не п'ю. Хотіли мене розстріляти. Сказали, що розстріляють, як я не побрився. Я мусив побритися. А чого? Да. Кадировці сказали, щоб не брити, треба чистим ходити. У мене були руки, я кочегаром робив. Ось тут, як я міг їх помити, як я кочегаром робив. Хотіли мене, типа, за бомжа розстріляти, розумієте? Зайдіть на задні двері і зніміть, скільки різних гадостей вони мусора за місяць зробили. Культурна нація. Баня традиції русських. Баня традиції русських? Цікаво.
Навіть труси позалишали, втікаючи. Бачите, боялися, задоволили. Все твіткою відійшло. Бурят, м'ясопром. От бачите? Видно? Угу. Видно тут? Так. Да. Республіка Бурятія. Шеврони. І це... Початковий клас. В цій кімнаті, мабуть, вони спали. Не в кімнаті, а в класі. Ну, хоч чай, просто чай. Порвали баян. А на що вони це зробили? Одному Богу зробили. Одному Богу зробили. Здається, вони вешечку хотіли намалювати. Дивіться, що вони читають. Goodbye dollar, ciao euro, газет Брянськ. П'ятниця, 11 марта. А що тут знаходилось раніше? Контора. Привіт, там фермер. А, фермерство? Так, да, місцевий бізнесмен. Комбайн, такий, один з самих. Угу. Ну, надіть, почитайте. Інформаційний бюлетень номер 28. Основные события в стране и мире. О, эксперты CNN. Я прям... Это в штабе ихнему в Бородянце. Да, кто кабинет директора? Это кабинет керівника цього фермерства. Тут выглядит, что ніби... Намагалися відкрити сейф. Але якщо правильно розумію, нічого в них так і не вийшло.
Політика КПРС, марксизм, ленінізм у дії. Підтримує їхні дії. Строптивая мишень и русские сказки. Можливо, ще прийдуть. Угу. Знаєте, не хочеться афішувати. Так що таке. Два молоді хлопці, десь до 30 так років. Поставили їх рядом, сказав роздіватися до трусов. Потім мішки на голову, ця зажим, то що скручувати, пластмасою. Затяжка. На голову, та затяжка. Руки за спину, скотчем обмотали, повели там здання таке. І звідти мене брат Чулка, такі крики були. Всіх підряд брали. Всіх жінки, да, ну жінок. Трохи побуло і все. Ну, питали таке, служив, де служив, ну, дивились паспорта, вік.